Володимир Вашкевич прийшов, аби подивитися на броньовану машину «Ошкош». Говорить, іти на фронт не планує. Втім, займається виготовленням подібних авто для бійців. На жаль, такої техніки, яка стоїть позаду мене, дуже мало. І хотілося б її якось збільшити. Поки що вивчаємо, як вона виглядає, як, щоб не робити якихось помилок. Це броньований автомобіль піхоти. Предназначений для підвозу БК піхоти до позицій. Цей автомобіль має дуже високу бронюваність, так як і стальні двері. Тут іде він капсули, де не пробиваємо капсула. Тобто, навіть якщо автомобіль наїде на протитанкову міну, то весь екіпаж залишиться живий і непошкоджений. Це перша пересувна компанія з набору людей у лави морських піхотинців у Миколаєві. Надалі планують їхати в інші міста, говорить молодша лейтенантка Віта Анюк. На меті даного заходу, називаємо це так, є донести до людей, що в Збройних силах ми пропонуємо не лише посади штурмовиків і так далі. Тобто є різноманітні варіанти, де після профвідбору кожному знайдеться його призначення. Ми пропонуємо різноманітні посади, такі як медики, водії, пілоти різноманітних безпілотних літальних апаратів, ударних і тому подібне. 37-ма бригада морської піхоти оснащена західним озброєнням, технікою та засобами зв'язку, говорить Віта Анюк. За її словами, долучитися до лав можуть всі охочі. Даний захід важливий, має на меті залучити нових військовослужбовців до нас в бригаду, оскільки роботи ще багато попереду, у нас перед нами багато задач і, звісно, що потрібні люди. Отже, хоч бригада і молода, але все ж ми себе дуже класно проявили під час звільнення територій Донеччини влітку 23-го року, а також під час наступальної операції на лівобережжі Херсонщини. Олександр приєднався до служби півтора року тому. Говорить, військовослужбовцям важливо бути фізично підготовленими. Треба працювати над собою, працювати постійно, тому що треба себе тренувати до любої пригоди. 37-ма бригада – це воїни трьох стихій, ми і в воді, і в воздухі, і на землі. Тобто я побував за півтори роки майже всюди, і в воді був, і в болоті, і в грязюки. Це во время, звісно, тренувань, приходилось, звісно, і во время бойових теж участвувати в усіх пригодах. Найбільша потреба є у водіях та операторах дронів, розповідає молодша лейтенантка Віта Анюк. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.